Это девушка-сирота, беззащитная, 21 год, которая училась в пединституте, отличница, на 4-м курсе, выросла в интернате. Так очільник обласної поліції почав розповідати історію, що сколихнула місто. Про скелет, знайдений в Полтавському районі, емоційно говорить навіть досвідчений Олег Бех. Беззащитная, вот, пожалуйста, девушка попала в такую ситуацию. Сегодня мы принимаем все необходимые меры. Впізнав загиблу її хлопець, пара збиралася створити родину. Вечер мы ее нашли, к утру мы уже пригласили парня, который обознал ее по брикетам, по находящимся на зубах, которые остались, по копне волос, по резинке, там, по одежде, которая еще осталась на ней. Он в большом ужасе, безусловно. Спершу поліція підозрювала, що дівчина стала жертвою ДТП. Нині у провадженні вже йдеться про жорстоке насильство. Іншу шокуючу історію, але вже зі щасливим завершенням, теж розповів головний полісмен. Йшла на учебу, 20 років, збиває машина, дитина отримує тяжелейші травми, з цілею скрити преступлення вивозять в ліс, вибрасують. Знайшли Полтавку своєчасно, допоміг випадок. Першою жертву помітила дворова собака, яка лягла поряд із постраждалою і зігріла її. Це дівчину і врятувало. Ми сьогодні працюємо над поиском цього подонка, який мог, совершив таке преступлення ДТП, вибросити цього дитину, розуміє, що вона, можливо, ще жива, їй можна оказати ще якусь допомогу. Загалом же злочинність в області зросла на 20%, підсумував Олег Бех. Та і зброї у обігу теж побільшало.